оскільки затримана особа займає особливо відповідальне становище, його дії кваліфікуються за ознаками частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Відповідальність за цей злочин передбачено від 8 до 12 років позбавлення волі. Так, ми перевіряємо його на причетність до інших злочинів, пов'язаних з хабарництвом. Аналогічно проводяться змиви, так що просвітимо ліву руку. Поняті бачите? Да, я бачу. Видно змиви. Бачимо. Речовина, яка при просвітлюванні ультрафіолетовою лампою дає відблиски зеленого кольору. Зніміть на камеру. Поняті бачите? Бачимо. Будуть проведені змиви, прошу. На грудні всі. Підніміть руку. Так, поняті, підійдіть ближче. Бачите, біля лівої кишені штанів видно освітлення світло-зеленого кольору, які при просвітлюванні лампою дають світло-зелений кольор. Поняті, бачимо? Бачимо. Ще раз.